Вітаю всіх! Це програма «Крим Реалії», спільний проєкт Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Мене звати Олена Бадюк. 18 травня 1944 року на світанку розпочалася депортація кримсько-татарського народу з Криму. Радянська влада звинуватила весь народ у зраді та співпраці з нацистами і наказала виселити його з півострова. За майже 3 доби з Криму вивезли близько 200 тисяч людей. В Україні та деяких інших країнах світу ці дії радянської влади визнані геноцидом кримсько-татарського народу. До чого призвела депортація 44-го року? Як вона вплинула на долю всього народу? Наскільки важливим є міжнародне визнання депортації як геноциду? І в чому можна порівняти політику СРСР і сучасну політику Росії щодо кримських татар в окупованому Криму? Про все це сьогодні у нашій програмі. Тема дня. 13 травня 44-го року армія нацистської Німеччини відступила з Криму і півострів перейшов під контроль радянської влади. За наказом з Москви бійці НКВС зігнали до залізничних вагонів майже все кримсько-татарське населення, яке залишалося на півострові, та відправили у бік Узбекистану. Як пише Український інститут національної пам'яті, хоча приблизно 15% кримсько-татарських чоловіків воювали на боці Червоної армії, радянський режим все одно звинуватив народ у держзраді. Більшість вивезених потрапили до Узбекистану і в сусідні з ним райони Казахстану і Таджикистану. Вони опинилися у так званих спецпоселеннях, які швидше нагадували трудові табори. За перші 3 роки після переселення від голоду, виснаження і хвороб померли за різними оцінками від 20 до 46% всіх депортованих. Діти переселенців могли отримати освіту російською або узбецькою мовою, але не кримсько-татарською. До 57-го року були заборонені будь-які публікації цією мовою, а з Великої радянської енциклопедії вилучили статтю про кримських татар. Цю національність також заборонили вписувати в паспорт. Заборона кримським татарам повертатися до Криму діяла аж до 89-го року. І більше про події тих часів і про паралелі з сучасністю будемо говорити сьогодні з гостями нашої програми. І зараз першою долучається до нашого ефіру Гульнара Абдулаєва, кримська історикиня. Пані Гульнаро, вітаю вас. Вітаю, доброго дня. Серед причин, зокрема в Інституті національної пам'яті зазначили, що серед справжніх причин, власне, дослідники називають історично тісні зв'язки кримських татар з Туреччиною, яку СРСР вважав потенційним своїм суперником, а Крим – стратегічним плацдармом у випадку конфлікту з цією країною. Але чи є і інші причини, з яких радянська влада вдалася до таких дій? Насправді ми досі не знаємо, кому саме прийшла ця ідея депортувати цілий народ, тому що ми знаємо, що депортації з Криму були раніше, наприклад, німців, а потім вже і інших народів, але тотально їх не депортували всіх, тотально депортували тільки кримських татар. Тому тут дійсно дуже цікавий момент, чому саме кримські татари так заважили на той час радянської владі. Звичайно, дуже багато є версій. Одна із цих, що яку ви озвучили, що є якісь спільні були мета з Туреччиною, так? Але ми не можемо забувати, що на той час, в період Другої світової війни, так, Туреччина займала нейтральну позицію, а потім вона все одно долучилася до рядів Другої світової війни, тобто вона стала на правильний біг. І тому тут, звичайно, що можливо, про це казали в Кремлі на той час, але я думаю, що причина тут була зовсім в іншому. Треба було просто очистити півострів від корінного народу, представити тут зовсім іншу історію, тому що вже такі моменти були. Тобто радянський уряд ще до Другої світової війни готувався реалізувати програму «Крим без кримських татар». І, можливо, це стало спочатком саме воєнних дій між СРСР та Німеччиною. Тож операція депортація, вона готувалася кілька років. Спочатку той факт, що вже навесні 1944 року було підписано секретний наказ НКВС від 13 квітня 1944 року про заходи, що очистити територію Кримської РСР від антирадянських елементів. Тому ми можемо
сказати, що це готувалося планомірно вже декілька років. Чому вони хотіли саме позбутися кримських татар? Тут залишається ще таке, знаєте, питання, яке треба буде досконалювати ще майбутнім, навіть історикам. А вони хотіли зробити це такою якоюсь своєрідною руською Швейцарією або якимось там іншим, я не знаю, регіоном, де б не було от тих кримських татар, які їм завжди заважали ще з 1783 року, коли трапилася взагалі перша окупація Кримського півострова. Тому тут таке питання риторичне, тут дуже багато можливо перечисляти факторів, і ефіра тут не вистачить. Тому тут головне те, що це було політичне рішення, це було позбутися саме корінного народу і зробити з Криму саме зовсім іншу, я не знаю, такий інший регіон, з іншою історією, з іншою культурою, просто все знищити. То, що потім вже після 44-го року ретельно все і знищували, що напоминало кримських татар. Але скажіть, будь це ласка, не вдалося. Так, тут ще є важливий аспект, і від українських політиків ми це чуємо, і від Меджлісу, кримсько-татарського народу ми це чуємо, що важливо, щоб інші країни визнавали так само депортацію кримсько-татарського народу геноцидом. А розкажіть, будь ласка, які ознаки геноциду мав оцей процес і ось ці трагічні для народу події? Геноцид це справжній геноцид, тому що в перші роки депортації, в період депортації і в перші роки заслання кримських татар загинуло, як ви вже казали раніше, 46,2% від всього населення, тобто від народу. Тобто це практично Майже половина. половина народу. Так. Майже половина загинула. І це тільки приблизні цифри. Так, хтось там занижає, хтось каже, що не може половина, але ні. Дійсно, дуже багато хто вивчав цей момент, а це люди з національного руху кримських татар, які вели довгі роки списки, тобто звірялися з усіма документами, все ретельно перевіряли. Так, майже половина загинула. І це кажуть, що це був справжній геноцид. Тобто це буквально було знищення, буквально фізичне знищення цілого народу. І тому це є певні ознаки геноциду. Тут ще важливо... І ми знаємо, що... Говоріть, будь ласка, так. Так. Да, ми просто знаємо ті факти, коли кримські татари вже були заслані на Урал, Середню Азію, в інші регіони, і як знущалися там над ними, і як їх просто знищували, і скільки ми імен ще не знаємо їх загиблих. І я думаю, що 46,2% – це не остаточна цифра від втрати цілого народу. Ми ще не враховуємо тих людей, які серед мужського населення, які загинули на фронтах Другої світової війни, але вони сюди не входять. Тому дійсно на 1944 рік кримсько-татарський народ дуже постраждав і він дуже багато втратив. Важливо ще, я думаю, обговорити такий момент. Окупаційна влада Криму називає ось цю дату, 18 травня, Днем пам'яті жертв депортації народів Криму. Ось вони саме так формулюють, які населяли півострів, і вказують при цьому, що які народи вони мають на увазі: кримських татар, греків, болгар, вірмен, італійців та німців, які на той час населяли територію півострова. Як ви ставитеся до такого трактування, наскільки воно є коректним? А вони не є коректним, тому що дійсно, в 41-му році депортували німців, в 44-му депортували кримських татар, вірмен, греків, дійсно італійців, трошки там залишалося італійців, але дуже мало болгар і інших народів. Але, як я вже казала на початку, їх депортували не тотально, не від старого чоловіка, наприклад, не від старої людини до немовля, а, наприклад, греків, вірмен депортували переважно чоловіче населення, а жіноче залишалося. Хтось, звичайно, з жінок також поїхав за своїми чоловіками, але це було не тотальне. Тобто людей з корінням просто не виривали і не вивозили цілим народом, як це стосується саме кримських татар. І плюс кримські татари – це все ж таки корінний народ, так, Криму, і так. Якщо ми говоримо, наприклад, про німців, чи італійців, чи греків, то вони мають свою державу, ось на відміну від кримських татар. Це так.
І тут треба згадати історію, тому що тут дуже важливі моменти. Це колоніальна політика Російської імперії. І ми знаємо, що на початку 19 століття, тобто після 1783 року, після того, як кримські татари втратили свою державу Кримське ханство, Російська імперія дуже багато намагалася завозити якраз колоніальну політику. Вона проводила витіснення корінного населення вже тоді, тому ми маємо дуже величезний діаспор, наприклад, в сучасної Туреччині серед кримських татар, їх просто виталкивали, вони виїжджали, а замість них завозили якраз німців, якраз болгар, якраз і інших привлекали саме на територію Криму. І, до речі, греків також, тому що ми знаємо, що в нас були еліни, тобто древні греки, які прийняли участь і в етногенезі кримських татар також, але це зовсім інші греки, які зараз і мешкають зараз в Криму, це зовсім інші потомки греків, арнаутів, греків, які завозив свого часу Григорій Потьомкін саме в Крим, щоб контролювати кримсько-татарське населення. Свого часу це таке, і це треба знати дуже ретельно свою історію. Але тому тут можна сказати точно, що кримські татари є корінним народом, є державотворчим народом, який мешкав на території Криму і всього Причорномор'я на той час. Але ми кажемо зараз тільки про Крим. Дякую вам. Дякую, що змогли долучитися до нашого ефіру. Гульнара Абдулаєва, кримська історикиня. Ви слухаєте Крим Реалії. Світ має право знати. А ми продовжуємо нашу програму і сьогодні говоримо про роковини депортації кримсько-татарського народу, яка сталася 1944 року. І до нашої програми долучається пані Таміла Ташева, це народна депутатка України. Пані Таміло, вітаю вас. Доброго здоров'я. У попередній частині нашої програми ми вже поговорили трошки про причини, з яких сталися ці трагічні події, і в чому, власне, полягали ознаки геноциду дій радянської влади стосовно кримсько-татарського народу. А в цій частині програми хотіла би більше поговорити про наслідки. І таке до вас запитання. На вашу думку, як депортація вплинула на долю всього народу? Ми вже сьогодні зазначили, що кримським татарам вони змогли повернутися, почати цей процес лише у 89-му році, так, і розуміємо, що на вашу, наприклад, особисту сім'ю, особисту родину це теж мало вплив. Розкажіть, будь ласка, ось саме про цей аспект. Знаєте, я впевнена, що депортація кримськотатарського народу вплинула фактично на кожну родину, і немає жодного кримського татарина, на якого би ця геноцидна практика, цей геноцид би не вплинув. І навіть на тих, хто народиться там після, і зараз, які народжуються діти. Тому що фактично кримських татар вирвали з коріння, зі своєї домівки, з місця, де вони компактно проживали, мали свою можливість провадження релігійних обрядів, культурних, провадження своєї функціонування мови кримсько-татарської. Я вже не говорю про період, звичайно, що до 44-го року, і перші, власне, і депортації, перші такі переслідування кримських татар і в 20 столітті, і в 18 столітті, тому що кримські татари – це той народ, який, починаючи щонайменше від 18 століття, потерпає від постійних переслідувань з боку Російської імперії, потім радянської влади, зараз з боку Російської Федерації. Тому, дивіться, якщо кримських татар на момент 18 століття було 95%, поступово було зменшення в 44-му році, фактично зменшилось до 0 осіб, які би проживали на території півострова. Якби вся твоя, розумієте, ідентичність, все абсолютно воно було прив'язане до цієї території. І звісно, що те, що кримські татари зараз в Криму не мають свого представництва, якщо говорити про представництво у державних органах, в окупаційних адміністраціях, це є присутність певних таких маргінальних осіб, але це ж не про це. Немає можливості вільного функціонування кримсько-татарської мови. Тобто
безперечно, депортація, вона торкнулася кожного кримського татарина, незалежності від того, коли би ця людина народилась, померла або ще народиться. Тобто можна провести такі чіткі паралелі. Я планувала закінчити цим питанням, але ви вже це зачепили, що зараз Росія в окупованому Криму так само проводить досить жорстку політику стосовно корінного народу Криму, кримських татар. І це проявляється ось і в таких діях, як ви вже зазначили. А що особисто вам розповідали ваші родичі про депортацію? Ну, розумієте, я повторю, що сюргюнлік, як говорять кримські татари, та депортація, сюргюн, це коли ти особливо народився в депортації. Я народилася все ж таки, мені було 5 років, коли ми повернулися в Крим. Звісно, що тобі про це розповідали. Я пам'ятаю, що маленькою дитиною, напевно, що я думаю, що десь 5 або трошечки пізніше розказали. Мені розповідали про Крим. Мені розповідали про Крим, наскільки це красива територія, що там є море, гори, сонця дуже багато, що дуже багато зелені. І бабуся розповідала, що нас звідти виселили, вона говорила. І коли я запитувала, чому ми зараз не в Криму, вона говорила, власне, про те, що нам не дозволяли жити в Криму, тому що там погані дяденьки, нас депортували, не дозволяють зараз повертатися. Тому це, знаєте, я вперше почула, я ж кажу, мені було десь 5,5, мені здається, років, коли мене готували до повернення в Крим. І почали розповідати, а чому ми повертаємось. Тому що для мене ж, для дитини, яка народилась в Самарканді, для мене вже рідним був мій дім у Самарканді, моя дорога до дитсадочка, моя дорога до бабусі і так далі. І, відповідно, малій дитині потрібно було пояснити, а чому ми повертаємось кудись. І звучало це слово «батьківщина». Ми повертаємось на батьківщину. І от, звичайно, що це було такі пояснення. А потім вже, звісно, що коли ти зростаєш в Криму, то це кожен рік, це 18 травня, коли ми з батьками йшли на мітинг траурний 18 травня. Пам'ятаю, як переддень 18 травня навіть в українській фактично школі нам говорили про те, що вам не треба йти, якщо навіть вас батьки беруть там кудись. Ми чули, бо не секрет, що і в умовах української незалежності було дуже багато міфів в Криму навколо депортації кримських татар, коли з кримських татар робили, знаєте, якихось таких непонятних людей, які будуть когось там бити в центрі Сімферополя. Я пам'ятаю ці слова про те, що кримські татари будуть виходити з арматурами і когось бити. Звісно, що, слава Богу, ми цей період пережили. Я маю на увазі, що після вже 10-х років, 2010 року, це вже почало поступово вирівнюватись. Особливо ситуація змінилась після 2014 року, безперечно, коли Україна і українці відкрили для себе кримських татар, зрозуміли трагедію кримсько-татарського народу. А після початку 2014 року і особливо після початку повномасштабного вторгнення люди почали краще розуміти, а що ж таке депортація, тому що зараз цю геноцидну практику Росія застосовує по відношенню до всього українського народу, коли незаконно переміщує сотні тисяч населення, в тому числі українських дітей. І саме тому ми говоримо про те, що через те, що Росія і Радянський Союз не покаяли за ті злочини, які були здійснені в 44-му році, ми бачимо ці повторення в 14-му році, в 22-му році і в подальшому. На жаль, так, і на окупованих територіях теж ми розуміємо, що там ведеться досить жорстка політика стосовно місцевого населення, і в Криму вона вже триває, власне, ще з початку окупації, з 14-го року. Пані Таміло, депортацію кримських татар визнали актом геноциду наступні країни, це ми і нашим слухачам теж нагадуємо: Україна 2015 року, Литва і Латвія 2019
2017, Канада 2022, Польща, Естонія, Чехія 2024 року. І нещодавно ми знаємо, що Верховна Рада ухвалила постанову і закликала уряди та парламенти іноземних держав, міжнародні організації та парламентські асамблеї вшанувати пам'ять жертви геноциду кримськотатарського народу і визнати депортацію 44-го року актом геноциду. Скажіть, будь ласка, за вашими спостереженнями, взагалі, наскільки партнери України обізнані з цією тематикою і чому важливим є це визнання? Власне, цю роботу ми розпочали в 2024 році, тому що минулий рік ми вшановували 80-ті роковини з депортації, з дня депортації кримськотатарського народу, і ми спільно з Міністерством закордонних справ, власне, активно адвокували питання визнання депортації актом геноциду різними державами світу. І ми такі заклики робили, в тому числі в рамках Кримської платформи. Президент нашої держави Володимир Зеленський неодноразово говорив про це під час своїх виступів, в тому числі при відкритті меморіального знаку, пам'ятника депортації, який ми відкрили минулого року, 11 вересня в місті Києві. І, власне, звісно, що український парламент ніколи не стояв осторонь і постійно і в рамках парламентського виміру Кримської платформи і своїми такими заявами про це говорив. Цього року ми закликали продовжити цю роботу і звернулися дійсно до парламентів, міжпарламентських асамблей, міжнародних організацій, продовжити цю роботу по визнанню, бо знаєте, як це відбувалося з визнанням Голодомору актом геноциду, це ж тривало не один рік. І, відповідно, ми як таку відправну точку взяли дату 80-х роковин і почали активно працювати з нашими міжнародними партнерами. Безперечно, ряд держав дуже добре обізнані, наших партнерів дуже добре обізнані в ситуації в Криму і про цю трагічну сторінку нашої історії. Частина держав, наприклад, як країни глобального півдня, тобто це Південно-Східна Азія, це там Латинська Америка, це Африканський континент. Далеко не всі знають про ці трагічні сторінки, але, власне, ми намагаємось навіть їм розповідати. От я зараз знаходжуся на заходах у Швейцарії, з нами в групі є і представники Мозамбіку, і Шрі-Ланки, і Лівії, і які ми, от, власне, в ці дні в тому числі розповідаємо про і депортацію кримських татар, про те, що це не має бути повторно, тому що тема нашої зустрічі, власне, це перехідне правосуддя, і яким чином ми маємо справлятися і взагалі працювати з минулим, тобто який досвід минулого не має бути повторений і які реформи мають бути здійснені, що потрібно робити на рівні меморіалізації. Я вам скажу, що насправді, слухаючи різні досвіди від тих представників, яких я назвала, і там тих тренерів, лекторів, які з нами працюють, я розумію, що Україна насправді дуже прогресивна в цьому, ми дуже багато робимо, і навіть під час повномасштабного вторгнення ці меморіальні заходи з меморіалізації, увічнення пам'яті, поваги до жертв і цієї війни російсько-української і минулого в тому числі, нам є що розповідати насправді світу у тих практиках, які ми в рамках нашої держави і суспільства робимо. І особливо тим більше, коли війна триває, окупація українських територій триває, а Росія фактично повторює практики радянського режиму і так само ставиться до місцевого населення. І, на жаль, ці процеси ще не закінчені. Дякую вам. Дякую, що сьогодні змогли до нас долучитися. Таміла Ташева, народна депутатка України, була гостею нашої програми. І це все на сьогодні. В студії для вас працювала Олена Бадюк. Підписуйтеся на Крим Реалії, вмикайте сповіщення про наші нові відео. Але якщо ви перебуваєте в Росії або на окупованих територіях, будьте обережні з лайками або репостами нашого контенту, оскільки уряд Росії визнав Крим Реалії небажаною організацією. Залишайтеся з нами, кримчани мають право знати.